Вітаю! В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі «Д1». У студії працює Анна Музика. 57-й день повномасштабної війни в Україні. Про ситуацію в Дніпропетровському регіоні розповів голова обласної ради Микола Лукашук. Цитую. «Внаслідок вчорашнього обстрілу території Криворізького району було пошкоджено лінію електропередач та один об'єкт інфраструктури. В будівлі вибило вікна. Обійшлося без загиблих чи постраждалих. Зараз фахівці вже відновили електропостачання. В цілому ситуація в регіоні контрольована. Окупантів в області немає. Також Микола Лукашук привітав усіх православних християн чистим четвергом. Друзі, вітаю вас зі святом. Завжди тримайте чистими свої думки та помисли. А наші Збройні Сили України обов'язково вичистять Україну від окупантів, написав голова облради у соцмережах. Прокоментував ситуацію в регіоні голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Цитую. «Ніч пройшла під сигнали повітряної тривоги. Окупанти обстріляли з ураганів Зеленодольськ. Людей та будинки не зачепило. Влучили по комунікаціям і залишили місто без світла та води. На цю годину фахівці все поновили. Вода та електрика є. Зараз у нас все нормально». Про ситуацію у Криворізькому регіоні поінформував керівник військової адміністрації міста Олександр Вілкул. Да, лінія фронта отодвинута від міста, но воєнна обстановка остається складною. Возможно, любые подлые провокации орков, поэтому прийнято рішення, согласованное с руководителем военной администрации Днепропетровской области Валентином Михайловичем Резниченко, что в пасхальную ночь с 23 на 24 апреля комендантский час будет действовать, как всегда, с 22 часов вечера до 5 утра. То есть он не отменяется. Ночью в храмах богослужения проводиться не будет. Службы начнутся в 5:30 утра. Владыки всех конфессий благословили такое решение. Оно соответствует всем церковным канонам. Прошу отнестись с пониманием. Сейчас главное – это безопасность людей. После нашей победы будем праздновать так, как всегда привыкли. Для вашего удобства принято решение, что в воскресенье коммунальный транспорт будет работать с 5 часов утра, то есть сразу, как закончится комендантский час. И у вас будет время доехать к открытию церквей, к началу богослужений, посвятить Пасхи, ну вот, и сделать то, что мы всегда делаем. Следующий вопрос. Вы помните, что мы в самой первой сессии горсовета после начала войны разорвали отношения с городом Жодино из Беларуси. Он был городом побратимом. Там делались белазы, которые использовались у нас на предприятиях, и были традиционные связи. Но после того, как из Беларуси на нашу страну полетели ракеты и самолеты, мы прервали отношения. Следующим шагом станет смена в нашем городе топографических названий, связанных со страной-агрессором. Мы подготовили решение, которое будет вынесено на следующую сессию. Не только я считаю, я уверен, что теперь в Кривом Роге не должно быть названий улиц Московская, Волгоградская, Бурятская, тем более и других. Петиция с такой инициативой также набрала необходимое количество голосов. Будет создана рабочая группа, в которую войдут и депутаты, и ученые, те, кто занимается стариной у нас в городе. Они быстро проведут инвентаризацию названий и подготовят предложения по переименованию. Я обещал лично, что мы увековечим память наших героев-вертолетчиков, которые остановили колонну врага из более чем 300 единиц техники на подступах к нашему городу под Баштанкой, а потом под Новым Бугом на третий день войны. И фактически остановили наступление на город. Также мы переименуем наши улицы и площади, другие объекты в честь наших героев и воинских частей, которые защищают Кривой Рог. Дорогие криворожане, сегодня прошло заседание исполкома, на котором поддержаны все решения по городской программе социальной защиты криворожан. Это более 50 видов материальной помощи, льгот и компенсаций. Помощь, как и в мирное время, получат наши ветераны АТО, Второй мировой войны, афганцы, чернобыльцы, семьи, воспитывающие деток с инвалидностью, многодетные семьи и многие другие. Даже в военное время мы не сократили ни одной выплаты. Это то, что сейчас необходимо, чтобы поддержать людей. Верим в наши вооруженные силы,
верим нашему президенту и верим в нашу победу. Сергій Резнік, міський голова Новомосковська, про ситуацію в місті повідомив наступне. Цитую. «Новомосковськ продовжує жити в умовах воєнного стану. Підприємства критичної інфраструктури міста працюють. Громадський транспорт на маршрутах. Продовжуємо формувати стратегічні продовольчі запаси та резерв медикаментів. Координуємо зусилля з волонтерами та нашими закордонними друзями щодо збору гуманітарної допомоги для біженців і військових. Кожен зараз має робити усе, що від нього залежить, щоб місто було надійним тилом. Дякую кожному, хто наближає перемогу своїми зусиллями і своєю роботою. Про ситуацію у Нікополі поінформував міський голова Олександр Саюк. Сьогодні у нас чистий четвер, 21 квітня. За цей період в Нікополі все спокійно. Вся структура, вся інфраструктура, силові структури, всі працюють. В цей день хочу побажати, щоб чистий четвер своєю водою змив усі нещастя і щоб як можна скоріше в нашій країні наступив мир. А завдяки нашим військовим і дякуючи їм, біля Нікополя, в межах доріг і в Нікопольському районі російських військ немає. Ситуація в нас стабільна, тому хочу побажати вам гарного трудового дня і все буде Україна. Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність» продовжує надавати допомогу нашим захисникам. Ця робота системна і багатогранна. Напередодні Великодня працівники фонду освятили Великодні Пасхи у храмі Пресвятої Богородиці Православної Церкви України. Деталі у сюжеті Олексія Доніченка. Ці великодні паски, без яких свято не можна навіть собі уявити, буквально після освячення поїдуть на передову. Святого Духа, амінь. Спаси, Господи, людей твоїх, і благословення твоє, перемо. Освятили з благословення владики, владика керуючий Дніпровської єпархії Православної Церкви України, владика Симеон звершив чин освячення пасок, які будуть передані воїнам, які, власне, в таких непростих умовах, непростий час захищають нашу країну. Сьогодні хотів би висловити щиру вдячність від духовенства нашої єпархії, від вірян, і, напевно, насмілюся від цих воїнів наших. Щиру подяку президенту Міжнародного благодійного фонду «Солідарність» Олександру Володимировичу Петровському, віце-президенту фонду Іванілові Яні Юріївні, людям, які долучаються своєю працею, своїм виробництвом, наприклад, в даному випадку це випікання оцих пасхальних пасочок, які ми будемо передати воїнам, це і В'ячеслав Львович, який турбується кожного року про те, щоб передати. Тому Капустину В'ячеславу Львовичу також велике від нас, християн, велика подяка за таку підтримку кожного року, тому що ми передаємо і воїнам, ми передаємо і в лікарні, ми передаємо і людям, які вимушено переселені в наше місто, ми також підтримуємо їх. Православна Церква України у співробітництві з Міжнародним благодійним фондом Олександра Петровського «Солідарність» підтримує і надихає наших бійців. Кожного року ми освячуємо пасхальні кулічі і для військових, і для вірян, і для лікарень, і для шпиталів. Бо це таке велике свято. Кожного року кожна родина його і жде, і відмічає. Ну, а сьогодні воно по-справжньому цінне таке, бо кожна людина сьогодні прагне тільки миру. У нас дуже велике порозуміння, у нас дуже великі є проекти. Знаєте, мабуть, кожна людина, от і поклик душі, і віра, все це от якось перекликається, да, і все легко. Сьогодні насправді саме головна зброя – це молитва. Бо якщо б ми, скільки ракет випущено було по нашій Україні, мабуть, її вже б було. Але ж я вірю, що благодаря нашим вашим молитвам, які, да, і всім українцям, які моляться сьогодні, вони
більшість їх не долітають до цілі, не взриваються, не рушать міста. Дякую за увагу. Україна переживає велике випробування війною. Щоденно духовенство, віряни Православної Церкви України моляться за мир і вільну Україну. Розпочинаючи вже з 2014 року, ми завжди стараємося підтримати українських воїнів, тих людей, тих найкращих синів і доньок українського народу, які сьогодні залишили все, залишили свій дім, свою сім'ю, свою роботу, свою улюблену справу і пішли захищати нас з вами, пішли захищати нашу Україну, нашу святу землю. І наш, як духовенство, як вірян, святий обов'язок завжди молитися за цих людей, за наших воїнів, за наших захисників, тому що вони особливо відчувають нашу молитву, нашу підтримку, тому що Господь, як ми кажемо в молитві, Господь допомагає нам, і Господь перемагає за нас, і Господь допомагає нашим воїнам, тому що вони захищають добро, тому що вони захищають світло, тому що вони захищають правду, вони захищають свій дім. З вірою у серці, завдяки хоробрості і звитязі наших захисників, волонтерській допомозі ми обов'язково переможемо. Олексій Доніченко, Сергій Файзулін, новини Д1. Сьогодні історичний момент, коли Україна може розвинути максимальну швидкість у приєднанні до Євросоюзу, сказав у зверненні президент Володимир Зеленський. Прошу пряму мову. Вільні народи найсміливішої країни. 56-й день нашої оборони завершується, і сьогодні ми точно стали ще на крок ближче до миру. Був радий вітати сьогодні в Києві великого друга нашої держави та усіх українців, президента Європейської Ради Шарля Мішеля. Кожен такий візит тільки підкреслює, якими безглуздими були плани Росії по захопленню нашої держави. 3 дні, 5 днів, скільки окупанти там запланували на те, щоб взяти Україну під свій контроль. 56 днів. І ми зустрічаємо наших гостей в нашій столиці заради наших національних інтересів. Провели з Шарлем Мішелем дуже ґрунтовні переговори з багатьох аспектів відносин України та Європейського Союзу. Головне – це, звичайно, захист нашої держави і підтримка стабільного функціонування усіх державних структур та усіх інституцій. Обговорили конкретні кроки з боку Європейського Союзу на допомогу нашій державі, зокрема оборонні, фінансові та санкційні. Друга велика тема переговорів – це наш рух у європейській інтеграції. Саме зараз той історичний момент, коли ми можемо розвинути максимальну швидкість у приєднанні до Євросоюзу. Ми вже довели, що українські державні та суспільні інституції достатньо ефективні, щоб витримати навіть випробування війною. Ми вже робимо для захисту свободи на європейському континенті стільки, скільки іншим народам не випадало зробити. Я бачу з боку всіх наших друзів в Європейському Союзі готовність максимально допомагати нашому руху. Подякував Шарлю за це сьогодні. Третя велика тема наших переговорів – це підготовка необхідних кроків для відбудови України після війни. Також обговорили, що ми можемо зробити разом з Євросоюзом, щоб ліквідувати ті загрози продовольчій та енергетичній безпеці Європи і всього світу, які створені саме Російською Федерацією. Відновити експорт української аграрної продукції та заблокувати можливості Росії шантажувати Європу енергоресурсами. Для всіх на континенті це однаково топ-пріоритети. Президент Шарль Мішель перед зустрічю зі мною побував у Бородянці Київської області. Побував там не один, а разом зі своєю командою. Вони на власні очі побачили, що наробили окупанти на нашій землі, які руйнування по собі залишили. І дуже правильний висновок був зроблений нашими друзями. Не може бути миру без справедливості. Зробимо усе, щоб притягнути до відповідальності кожного російського військового і командира, які винні у цих воєнних злочинах. Сучасні технології дозволять встановити багато деталей, кожне прізвище,
кожну домашню адресу, кожен банківський рахунок, усе знайдемо. Сьогодні був опублікований план щодо посилення санкцій проти Російської Федерації за війну проти нашої держави. Цей план був розроблений групою українських та міжнародних експертів, яка працює під керівництвом Андрія Єрмака та Майкла Макфола. Коли будуть імплементовані всі ключові напрямки, зазначені в цьому плані, Росія втратить можливість фінансувати воєнну машину. Зокрема, план передбачає обмеження для енергосектору Росії, банківського сектору, експортно-імпортних операцій, транспорту. Серед найближчих кроків має бути нафтове ембарго і повне обмеження постачання нафтопродуктів з Росії. Працюємо також і над тим, щоб усі, і я це підкреслюю, усі державні посадовці Росії, які підтримують цю ганебну війну, отримали логічну санкційну відповідь від демократичного світу. Росія має бути визнана державою-спонсором тероризму, а російські збройні сили повинні бути визнані терористичною організацією. Зараз в Євросоюзі триває підготовка 6-го санкційного пакету. Обговорили це сьогодні з Шарлем Мішелем. Працюємо над тим, щоб зробити його по-справжньому болісним для російської воєнної машини та російської держави в цілому. Я наголошую у кожних переговорах, що санкції потрібні не як самоціль, а як практичний інструмент, щоб спонукати Росію шукати миру. Важливо, що в Києві відновили роботу представництва Євросоюзу і посольства дружніх нам держав. Це один з таких сигналів, які потрібні, щоб сказати Росії, що немає альтернативи миру. Немає альтернативи припиненню війни і гарантуванню повної безпеки для України. Чим більше дипломатичних представництв повернуться до роботи в нашій столиці, тим сильніше буде цей важливий сигнал. У різному форматі в Києві вже працюють 18 іноземних представництв. Зокрема, Італія, Іран, Казахстан, Латвія, Литва, Молдова, Польща, Святого Престолу, Словенії, Таджикистану, Туркменістану, Туреччини, Франції, Чехії, Естонії та інших. Продовжується повернення до нормального життя звільнених міст і громад України. Звільнено вже 934 населених пункти. Поліція відновила роботу у 435 населених пунктах. Місцеве самоврядування запрацювало у 431 громаді. Роботу гуманітарних штабів розпочато у 361 населеному пункті. Поступово відновлюємо доступ людей до медичних та освітніх послуг, до органів соціального захисту. Відновлюємо автомобільне сполучення, постачання електрики, постачання газу, води. Серед найбільших загроз залишаються міни і розтяжки, які були встановлені окупантами, та снаряди, які не розірвалися. Щоб знешкодити їх усі, потрібно багато часу, багато зусиль. І я дуже вдячний усім спеціалістам, усім рятувальникам, які виконують це важливе завдання. Ще раз закликаю наших громадян, які повертаються у звільнені громади, бути дуже-дуже уважними. Не заходити на територію, яка ще не перевірена. Не заходьте, будь ласка, поки що у ліси. Якщо побачите будь-що схоже на міну або розтяжку, одразу повідомляйте, будь ласка, поліції та рятувальникам. Не зволікайте і не намагайтесь самостійно, будь ласка, прибрати небезпечні предмети. Ситуація на сході та півдні нашої країни залишається максимально жорсткою. Окупанти не полишають спроб за рахунок нового масштабного наступу вибороти хоч якусь перемогу для себе. Хоча б щось, що вони зможуть згодувати своїм пропагандистам. Я щиро вдячний кожному нашому захиснику, кожній нашій захисниці, всім Збройним силам України, усім нашим містам, усім нашим громадам, які чинять спротив загарбникам, які тримаються і своєю боротьбою, без перебільшення, рятують нашу державу. Маріуполь, Авдіївка, Мар'їнка, Красногорівка, Торецьк, Велика Новосілка, Золоте, Попасне, Ізюм, Харків, Гуляйполе, Миколаїв, Високопілля, Снігурівка та десятки інших міст, інших наших громад, громад Сходу, громад Півдня України, у боротьбі, за які вирішується доля нашого народу, доля нашої свободи.
робимо більше, ніж максимум, щоб забезпечити постачання зброї для нашої армії. Щоденно всі наші дипломати, усі наші представники, я особисто по всім можливим каналам, офіційним і неофіційним, ми працюємо в режимі 24/7, щоб прискорити постачання допомоги. Я дуже радий сказати з обережним оптимізмом, що наші партнери стали краще розуміти наші потреби. Розуміти, що саме нам необхідно. І коли саме нам все це необхідно. Не через тижні, не місяці, а негайно. Саме зараз, коли Росія намагається активізувати свої атаки. Вже традиційно перед записом звернення я підписав указ про нагородження наших захисників. Державними нагородами відзначені 203 військовослужбовця Збройних сил України. З них 49 посмертно. П'ятьом нашим військовим присвоєно звання Герой України посмертно. Вічна пам'ять кожному, хто віддав життя за Україну. Вічна вдячність усім, хто встав на захист нашої держави. Слава Україні! Оперативна інформація станом щодо російського вторгнення. Розпочалася 57-ма доба героїчного протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. Триває повномасштабна збройна агресія Російської Федерації проти нашої держави. Противник намагається продовжувати наступальні дії у східній операційній зоні з метою встановлення повного контролю над територією Донецької і Луганської областей. Ворог продовжує завдавати ракетно-бомбових ударів по об'єктах військової та цивільної інфраструктури по всій території України. На Волинському, Поліському та Сіверському напрямках противник активних дій не проводив. Змін в стані та положенні угруповань його військ не виявлено. На Слобожанському напрямку ворог продовжує нарощування системи технічного забезпечення. У Балаклеї поранених російських військовослужбовців почали розміщувати у міській поліклініці, незважаючи на те, що шпиталь для російських військових обладнано у будівлі місцевої музичної школи. Розміщення окупантів у міській поліклініці свідчить про значне зростання числа поранених та проблеми з їх подальшою медичною евакуацією. Ворог продовжує часткове блокування та обстріли міста Харкова. На Донецькому і Таврійському напрямках противник й надалі здійснює артилерійські обстріли вздовж всієї лінії зіткнення. На Херсонщині загарбники планують організувати примусову мобілізацію населення на війну з Україною. Одночасно окупанти поставили за мету повністю припинити гуманітарну підтримку області з боку української влади. Продовжується терор населення. Так, у селі Золота Балка Херсонської області представники російських окупаційних військ провели збори з місцевим населенням, де заявили про те, що зелених коридорів більше не буде. Людям заборонили залишати населений пункт. Крім того, попередили, що у разі обстрілу їхніх позицій підрозділами Збройних сил України російські загарбники почнуть обстріл населеного пункту. Окупанти продовжують обхід помешкань, проводять обшуки. На Південно-Бузькому напрямку ворог веде обстріли позицій наших військ. Угрупованням повітряних сил Збройних сил України за попередню добу уражено 4 повітряні цілі, 3 безпілотних літальних апарати та 1 крилату ракету. На території Донецької та Луганської областей за минулу добу відбито 9 атак ворога. Знищено 1 танк, 10 одиниць броньованої та 2 одиниці автомобільної техніки – 1 артилерійську систему, 2 одиниці спеціальної інженерної техніки, зенітно-ракетний комплекс і ворожий склад з боєприпасами. Віримо у Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні! Сьогодні в Дніпропському національному університеті імені Олеся Гончара відбудеться передача гуманітарного вантажу для співробітників двох переміщених із зони бойових дій університетів. Гуманітарна допомога зібрана за підтримки Польсько-Української господарської палати та штабу «Вірмен Дніпра» з ініціативи дніпровського приватного підприємця.
Мушега Геворгяна, голови правління громадської організації «Клуб ділових людей Армтайм». Гуманітарна допомога призначена викладачам, співробітникам та членам їхніх родин із двох переміщених університетів, які сьогодні облаштовуються на базі Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Більш детально про цю подію дивіться у наших подальших випусках. Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов та керівник районної військової адміністрації Олег Гапіч передали бійцям територіальної оборони Кам'янського району бронежилети, паливно-мастильні матеріали, маскувальні сітки, продукти харчування. Підтримали бойовий дух хлопців та подякували за їх надійний захист Кам'янського району та України. Мешканців Кам'янського запрошують розділити Великоднє свято із військовослужбовцями та переселенцями з інших регіонів України. Всі бажаючі можуть принести святкові ласощі до пункту збору, що працюватиме на базі фонду розвитку Кам'янського. Пункт збору працюватиме на базі фонду за адресою проспект Шевченка, 14, протягом 21-23 квітня. 26 медалей вибороли спортсмени області на міжнародних змаганнях за час війни. Це чемпіонати світу, Європи, Єврокубки, престижні турніри. Серед нагород 8 – золоті. Відзначилися представники плавання, боксу, греко-римської та вільної боротьби, дзюдо, карате, бадмінтону, скелелазіння, легкої атлетики. Зокрема, Ярослава Магучих стала чемпіонкою світу зі стрибків у висоту в приміщенні. Її визнали найкращою легкоатлеткою березня в Європі за версією Європейської легкоатлетичної асоціації European Athletics. Михайло Кохан здобув золоту медаль Кубка Європи з метання молота серед молоді. Єлизавета Литвиненко – чемпіонка юніорського Кубку Європи з дзюдо. Є спортивні досягнення і в українських бійців-ветеранів. Наші лучники вибороли срібло на міжнародних змаганнях «Ігри нескорених». На цьому випуск новин призупиняється. У студії працювала Анна Музика. Вже за декілька хвилин ми розпочнемо інформаційний марафон «Простір свободи». Тож не перемикайтесь. Д1 розширює простір інформаційної свободи. Слідкуйте за останніми новинами онлайн. Цілодобова актуальна інформація на d1.ua. Інтерв'ю з експертами в прямому ефірі на YouTube-каналі «Д1». Все найголовніше в одному місці на Facebook «Д1 News Channel». Дивись, читай, слухай, приєднуйся до обговорень. «Д1. Простір свободи».